Унікальне обладнання для майбутніх поліграфістів. У місті відкрився центр інноваційних витрат поліграфічної галузі Дніпропетровщини. Розташувався він у Дніпрі в стінах Державного хіміко-технологічного університету. Завдяки обладнанню готувати фахівців друкарської справи стане простіше. Відтепер майбутні спеціалісти навчатимуться на новітньому друкарському верстаті. В чому особливість інноваційного центру та його обладнання, розповість наша Ніколь Савченко. Родзинка цього центру – ось такий верстат на 6 столів. За допомогою цього, на перший погляд, чудернацького механізму можна друкувати різні написи та малюнки на тканині. Тестувати можливості верстату почали з футболок. Аби зі звичайної білої тканини машина зробила брендовану одежину, треба фарба та спеціальний трафарет. Тобто це такі мікроячейки, має він, і вся поверхня може пропускати фарбу. Але щоб нам отримати певне зображення, певного кольору, тому для кожної рамки ми формуємо зображення на цьому трафареті. Тобто саме ці друкарські так звані ділянки, через які буде проходити фарба. В теорії звучить складно, та на ділі все набагато простіше, розповідає чоловік. Зараз ми будемо наносити фарбу на задруковий матеріал, що задруковується, на футболку. Спочатку зрошуємо. І тепер наносимо. Отримали колір. Після нанесення першого кольору необхідна проміжна сушка перед другим кольором. От таким чином це відбувається. Всього за допомогою трафаретного станка можна видруковувати зображення на тканині в 6 кольорах. За необхідності можна додати і більше фарб. Такий процес буде набагато складнішим та затратнішим, але можливим, каже технолог. Останню поліграфічну новинку вже встигли оцінити студенти. Я вважаю, що дуже класно, що це обладнання з'явилося в нашому університеті, адже ми матимемо змогу тепер отримувати не тільки лекційний матеріал, а й здобувати практичні навички завдяки цьому обладнанню. Також дуже приємно, що воно саме нашого українського виробництва і воно нічим не поступається закордонним виробникам. Та на одному верстаті тут зупинятись не збираються. У планах – забезпечити центр додатковим сучасним обладнанням. А ще тут будуть проводити воркшопи, семінари, курси з перекваліфікації. Реалізувати проєкт допомогли міжнародні друзі та громадські діячі. Ми розуміємо, що наразі дуже актуальна дуальна система освіти, в якій саме проходить практика студента на підприємстві, але це неможливо, якщо на базі університету та чи профтехучилища не буде новітнього обладнання. Тому це є прикладом для майбутніх взаємодій, можливо, інших інститутів, можливо, інших профтехів з бізнесом. А ось в хіміко-технологічному університеті на центр та, зокрема, новеньке обладнання вже великі плани. Поліграфія – це така галузь, яка стрімко змінюється, і те обладнання, яке було використовувалося 5 років тому, воно просто втрачає всякий сенс. Тому новітнє обладнання дасть змогу познайомитися нашим студентам з новими перспективними напрямками поліграфічного друку. Це обладнання буде включено в лабораторні цикли. Це обладнання буде використовуватися для здійснення аспірантських робіт. І в цілому, я думаю, що і комерційне використання цього обладнання також буде передбачено. Техніка Центру інноваційних витрат унікальна. Такого обладнання для навчання немає в жодному освітньому закладі Дніпропетровщини. Ніколь Савченко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».